Буде з його притінь, Федотман Меск. Ну чи, а з яким лов візити діосібіти? Енпарк. Пуцин єсті пустів. Пентруки афари інка мінус патру. Мултилумі сирушнязи, да, шакум йовам крескупін гріутець шисент діпрінску єлі, енсенска діланувань перпі пєпт, ділазечань приму пахарел діпятру винати, я те кума емажумус, саме дістрезам парк пі фрігарай. Плюс ласта майфак шуун бан. Чи не наштіут, я у на фара діафію не телеимпровизатор по интернет. Мой сын что он дедачист. Дедачист, как у мамы купила шоколу. Лана сад пуцин пидяться, пизапады, чини что ей пати асеплаки. Умрут свои фак экскурсии ин парку канадян. Парк банал, абсолютно интересант, что кума китну и нимень там вам после фильмес. Кадю бичей кенде есть луми, а эти луми сывают эй, ну фильма, а сто купил умел. Что и нормал, купил если проприетати челу и карела кумпара, нам черепроша. А яку ми фачимо екскурсію? А іч обсервуємо терен діжуаки, да? Пуцей на коло жукарі. А іч обанка пікаря сьогодні хнеш. Енка обанка пікаря сьогодні хнеш ластенга, шила дряпта о масе куска унел. Пентру кая діче, вон треба звой масе куска унел парк. Чи оріце вачиться кума дібош, біци, мінкарі? Ха, да, згічит корект. Копі лаший він, ши на фараді какачіка, ворша мінкаріка. Уті, ша іч мінкаріка, ша іч мінкаріка. Шинка шау умбрілуці, сану теплова кусаря пістікап. Парті інтелігент факут. Да чи єсті мої департі іча? Вай, чи кладірі марім парк? Чова пробабіл бутікур? Чова сувеніри савінді? Ну, приєтінь, аста кладірі ді адміністрації. А іч єсті вічев, а іч єсті алті дистракції. А коли єсті ун центру пентру бетру ньордін район, каревор сажак, шахматі паті лашаса ді мінятцем бронежилет, тот фел, ді фел, ді фел. Ша іча єсті ун панове, діла Монреал, діла Примарія, зачі бунгасит, я те унді ту тяфлі, ми обіцеванули, ну і там унді єшть. Я те ту унді єшті локу те опіхарти, я те чині єшту вявці, я ка карі сакями алті об'єхті, карі посолі візитєз, я те спаці верс, карі ну елявєм пентру тіні, пентру дистракції, шикам сардзичі хеф фан, кудрак примарія, карету і платеж такси. Чи є та що се тимпла? Айч має вемуарі, поку тот філоді дистракції пентру копій не терей. Карі, блін, чова парка і зедери під іншний трулок. Ну, мадіки треба у діва сесуї, сеурчі, сестричі. Мерчі мої парті. Айч, адаки копілашу пуцин патя сервіт прямо улти лактоза ши вряса адуарми. Біні це леску но сеурчі сингур ла волан. Де екзісти сервічу спеціалізат ді такси. Тот дім партія ла примарія. Фарті браво пентру ідеї. Дар мої партії ді парк. Дупа че паркур джима чисті локурь, геурь, о, барабан, я уже с музыкант, ян? Бараб, ай, блин, и фрикс, бац. Да майди партия колу? Ой, тацу чести, фонтанаш, фонтанаш, динкаря кума и фриксы курги апы. Пати арпуте чува антифриз, дарва ради убичей курджи апы. Ой, тацу, елефанту куфаца, зачи салут копилаш, йосон страшник, данский имп, динтром помя, курджи апы. Шима есть шоу страшничи, да? Сичерс воспун, кяр так и страшник, лапарин слеплачи, копи есть удала, килоцеси, дистрязы. А еще пропо бутон, где он делан сезапа. Акума фрик не михнул у крязы. Браво, примария, сагандит шастынс. Майди парти дой копила шоколу пердуц. Стадион де футбол, у горки унди сатидай кусания. Им принципе иду по частой экскурсии, кредке форти ушор путец обсервац. Примария нупри ари грижу де копилаш. Фамилии ли нупри ау унди со своего дихняска. Ши тот с рымынем куспиранца ка пати пати са паруму филантроп. Карес конструяска паркур, блин, нормали. Ши паску пас патем ревшику, тот ши салфачим педенсу император Салватору Цери. Аста конклюзия мяу, ве пуп, ве юбескши. Да, ковец копилаш. Ну черкаться си конвинджутся, а дука ши профитен касы. Настрика. Апропо, я удержаю студии Матур, энсенская Амверста по зуждой день, дан континуари аму пасиуни. У пасиуни коренушки кумсу эксплик, поти сын специалиштин неурологи, корештил с языка. Дефи, кардат конвиньярно, врё, я кажа с факт, врё, сестрик я за купчору. Блин, ойте, ойте, сюда у дяа поди рыпы, шитарим плачу сумажок. Кумсы экспликаста, приятень. Дай купичору, респектива ста виоленцы, дан ским дископерь апа, из вору вецей. Дич прынкин ту нашть. Да, требу дивай ритку другу рели. Moldoveni, veniți la spectacol, o să fie o seară frumoasă, o să fie o seară frumoasă, sincer, vă promit, să încercăm, adică...